Мотор. Давай. Доброго дня. Моя команда под названием Drop Table Students. И мы разработали приложение, яке дозволяє вам з легкістю обмінюватися контактною інформацією на заходах, які ви відвідуєте. Це відбувається таким чином, що ви можете створити якийсь івент, тобто подію, додати туди ваші візитні карточки, додати ваші друзі додають туди свої візитні картки. І за допомогою цього ви легко можете подивитися всі контактні дані і людей, які захотіли поділитися ними на цьому заході. Таким чином можна з допомогою нашого клієнта швидко додавати собі в контакти людей, з якими ви спілкуєтесь на певних заходах, зустрічах та інших. Ну, ми ще будемо детальніше розказувати це по-англійськи чуть-чуть пізніше, під час презентації, і будемо показувати це вживу. Так що приєднуйтесь. Дякуємо за увагу. Окей. Це наша команда. Вночі кодили? Так. Да. Спали багато? Це ваша година 3. А, багато. Там ще подушка лежала. А ви спали тут на... спали? Спали на землі. А, тут фотки були, отут. От тут десь моя кровать. Так. Там Олександрова, так. Ага, чудово. Ну, бажаю успіхів. Дякуємо. І перемоги.